«Чорно-білий Загреб» – другу міжнародну фотовиставку у цьому році відкрили в обласному краєзнавчому музеї імені Теодора Легоцького. Фотовернісаж реалізовується в межах культурної співпраці спілки фотохудожників Закарпаття та фотоклубу «Загреб» із Хорватії. Минулого року їм, цьому фотоклубу, виповнилося 130 років від дня заснування. Один із найстаріших фотоклубів Європи. Найстаріший членкиня клубу, там Славка Павич, 95-річна на сьогодні, і представила теж свою роботу. Там назва така, що доглядайте за своїм велосипедом. Тут представлено 40 авторів. Зважаючи на те, що у нас війна, і так, щоб воно було і стримано, і життя зараз чорно-біле, фотоклуб, він знак солідарності з Україною і з нами. Вони представили таку виставку монохром, чорно-білий, із такими без контрастів, стриманий чорно-білий колір, представили своє місто рідне Загреб. Це перша в Ужгороді виставка фотоклубу «Загреб», багато учасників якого мають найвищі нагороди на міжнародних фотосалонах. Оглянули світлини хорватських колег і закарпатські фотохудожники, які відмітили високий художній рівень робіт. Чорно-біла фотографія – це традиційна, історична така, вид мистецтва. І так, щоб встиг подивитися, то у них так переважають сюжетні якісь такі моменти. І не дуже експериментують з фотографіями, такі є. Дехто любить більш експериментальну фотографію, якусь таку специфічну. Вони традиційно більш і приємна така фотографія, оригінальна. Відчувається художній смак і високий фотографічний рівень. Взагалі, у них є чому, по-моєму, повчитися. Виставка цікава у монохромі, так як я люблю. У мене теж виставка була у монохромі. Цікаві є ідеї із лініями, із силуетами. Життя Загреба показано в вулиці. Оглянути роботи хорватських фотохудожників можна до 15 березня в Ужгородському замку. Наступною у стінах музею відкриють виставку світлин фотоклубу із Румунії.